Відсьогодні поліція охорони разом із інспекцією з благоустрою контролюватимуть порядок в обласному центрі. У Сумах стартувала така програма, розрахована на 2017-2019 роки. Завтра цього дня в центральній частині міста починає працювати два наряди щодо стихійних явищ. Наряд муніципальної поліції під час патрулювання міста Суми виявив проведення земельних робіт, вирішив перевірити наявність відповідного дозволу під час проведення робіт. Під час перевірки виявлено, що в підприємстві товариства з обмеженою відповідальністю ЮМО проводили роботи без відповідного дозволу, а саме дозвіл від інспекції з благоустрою міста Сум. Такого рішення в представників даного підприємства не було, тому інспекторам було складено адміністративний протокол за статтею 152 Кодексу України про адмінправопорушення, порушення державних норм та стандартів у сфері благоустрою. Я уклав договір з управлінням капітального будівництва, маю прокласти тут поліпропіленову трубу, це буде новий водогон для мешканців Курського мікрорайону. У мене є декларація про початок робіт, яка регламентує всі мої роботи. Що вимагають від мене ці чиновники? Ці чиновники вимагають від мене, щоб я уклав договір з відділом благоустрою і зробив благоустрій. До об'єднання з поліцією інспекція з благоустрою мала менше повноважень. Деякі статті, вони виключно касаються компетенції поліції охорони, тобто поліції. Це 175 курінь, паління в громадських місцях, 160 стихійна торгівля. По кодексу України про правопорушення також належить до компетенції поліції. Тобто деякі статті, вони виключені повноваження національної поліції. У Сумах програма існує 8 років. Торік муніципальна поліція склала 1400 протоколів на 470 тисяч гривень.